Так, біжимо до папи. Давай, біжимо. Стоп. Активні, позитивні, невгамовні. Це сім'я Плахтіїв. Тато Сергій працює в великій компанії, але разом з тим веде свій блог в Інстаграмі і успішно його розвиває. А почалося усе з ранкової пробіжки. Ми з Карінкою були на пробіжці ранковій. У мене доця дуже активна в соціальних мережах. Каже: папа, з тобою цікаво, ти кльовий, давай попробуємо вести блог. Я кажу: давай, ми запустили сторіночку. Таким чином ми стартанули. Ну що, дітки, що ми зараз будемо готувати? Правильно, які ви кльові, які у вас гарні рукавички. Старт був 300 підписників. На сьогодні їх вже 100 тисяч. Спочатку знімали короткі сторіз, потім сімейні розіграші, а згодом і постановочні відеоролики, які зацікавили не тільки глядачів, але й рекламодавців. І хоча блог має назву «Папа зе блогер», Сергій вважає його не особистим, а сімейним. Починав його як свій блог, дійсно, як блог Сергія, як блог «Папа зе блогера», де я ділився своїм досвідом виховання дітей і так далі. А потім воно переросло в наш такий системний сімейний блог. В ньому бере участь всі, і моя кохана, і наші дітки. І саме головне, блог – це не може бути як частина якоїсь роботи. Блог – це спосіб життя, в буквальному сенсі слова. Ми завжди робимо все креативно. Ми плануємо, що ми будемо знімати, ми прописуємо сценарний план, ми ведемо чіткий журнал наших зйомок. Мені насправді це дуже подобається, коли вся сім'я разом, це групує нас, дисципліна з'явилася, ми прокидаємося одразу з камерою і мені дуже це подобається. До речі, у мене також є акаунт, на якому 6 тисяч підписників, я також його активно розвиваю. У нас з тобою сьогодні свято, а дарунки ніхто не несе. Давай! Прийміть від білосніжки ці капчики чарівні. Ми зрозуміли, що ми цікаві, що ми можемо, що є зворотній зв'язок, і ми почали рухатися далі. Питання, скільки заробляє блогер, це, мабуть, таке питання, яке цікавить кожного підписника. Їм здається, що блогер, якого більше 100 тисяч, це вже мільйонер, як мінімум, або потенційний мільйонер. Насправді, кожний блогер заробляє гроші на рекламі. На рекламі, на просуванні бренду, на просуванні якихось певних речей. Ми вкладаємо в блог щомісяця гроші. Але на даному етапі ми їх не заробляємо. Ми за ці гроші не живемо, ми за них не їздимо відпочивати. Це кошти, які ми заробили і відразу вклали далі. Зараз блог – це бізнес-проект, який працює сам на себе. Сімейний блог – це велика відповідальність. Нас дивляться, нам довіряють і в деякій мірі рівняються, зауважує Сергій. Завдяки блогерству родина Плахтіїв стала більш дружньою та щасливішою. Спільна творчість ще більше зблизила чоловіка та дружину. І вже кажуть, ось, напевно, ви втомлюєтеся 24/7 ви разом. Ні, абсолютно ні. Це настільки круто, це настільки цікаво, адже мало кому випадає такий шанс, що весь час проводити з дітками. Особливо тато наш тішиться, тому що я в декретній відпустці, я і так більше часу проводжу з дітками. То ще й тато наш дуже радіє цим змінам. Ну, а так взагалі це цікаво, весело, це пригоди, це драйв, те, що подобається нашій родині.